На годиннику майже 6 ранку, а ми вже прямуємо на позиції до наших артилеристів. Сьогодні це воїни 81-ї окремої аеромобільної бригади, які працюють на 122-мм гаубиці Д-30. Командир підрозділу каже, на рахунку їхньої гармати десятки знищених окупантів, а також ворожа броньована техніка та штаби. Саму найбільшу ціль вразили ми з розрахунком ворога. Нерідко загарбники самі себе видають, розповідають артилеристи. Наші дрончики були замічені, дрончик ворога. Прослідкували за ним, він садив в цей момент дрон, прослідкували, куди він буде направлятися. Це ми вражали бліндаж з дрончиками. Двоє суток на нашому напрямку було доволі тихо. Отримавши координати від аеророзвідки, бійцям потрібно всього 5-7 хвилин, щоб підготуватися до пострілу. Гаубиця Д-30 – наймасовіша артилерійська система післявоєнного періоду. В СРСР вона прийнята на озброєння ще в 60-х роках минулого століття. Проте нині, під час сучасної війни з Росією, в умілих руках та при хорошому догляді вона показує блискучі результати на фронті. Бійці працюють із закритою позицією, тому після роботи ретельно маскують ствол гаубиці, аби не потрапити у поле зору ворожих дронів. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».